Тануйте сюди, мій хороший. Привіт. Привіт. Слава Україні. Героям слава. 9-річний хмельничанин Петр Кнів'ївський зібрав гроші на дрон для Збройних сил України. До цього, каже, збирав на власні потреби. У серпні я почав збирати гроші на новий телефон. Всього, як я побачив, коли батьки купили дрона, я хотів теж допомогти Збройним силам України. Я почав збирати на дрона. Де знайти волонтерів, каже, підказала мати. Я зайшов, привітався з механіком. Ми з ним подружилися. Я запитав нього, як можу допомогти. І так я почав робити свою благодійність. Кошти саме на дрон, розповідає, почав збирати у День Святого Миколая. Приїжджав в село, мені бабусі давали десь по 100, 200, 500 гривень. І ще й рідні давали. І так за те, що як за вихідні назбирав тіло 5400 гривень. Доклав їх до коштів, зібраних на телефон, і вийшло 10 тисяч. Передав їх до благодійного фонду «Авангард», говорить волонтер Валерій Куліковський. Щодо дрона, він, напевне, знав, що я теж займаюся цим питанням, і наш «Авангард» дуже потужно займається цим, збираємо кошти на дрони, знайшли тих, хто буде їх, не буде, а тих, хто їх виготовляє, налагоджує ті дрони. Ну, Петрик теж це собі відмітив десь і от прийшов до мене з такою заявою. За передані кошти волонтери придбали дрона. FPV-дрон звичайний, камікадзе, до якого підвішується бойова частина. Оператор управляє, знаходить ворога і дрон назад уже не вертається. Це такий дрон для виконання. Зафіксував, побачив, знищив. Задача цього дрона. Мати хлопчика каже, підтримали прагнення сина. І він каже, мам, я також хочу зробити свій внесок. Збирай, назбираєш, буде супер, не потягнеш суму, допоможемо. Одного дня, каже, мам, ми назбирали. Я кажу, супер. Він каже, ну, питайся наших військових. Каже, я хочу задонатити на дрон, який полетить задля нашої перемоги. Впевнена, каже, дрон потрапить за призначенням. Від колективу благодійного фонду юному волонтеру вручили грамоту та шеврони. Хлопчик запевняє, і надалі донатитиме на дрони для ЗСУ. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.